Це розминається перед грою сумський гандбольний клуб RGM Group «Сумдиу». Він представляє Суми у вищій лізі українського гандболу і наразі хлопці готуються до чергових матчів у вишці. А це їх сьогоднішній суперник у товариському матчі – клуб СК «ШВСМ» з міста Київ. Він грає в українській гандбольній суперлізі. Кияни наразі посідають четверте місце у найвищому гандбольному дивізіоні країни. Тренує киян Борис Чижов. У спорті перемога – це номер один. Не можна грати, якщо не грати на перемогу. Значить, перемога повинна бути. Сюди є опит, який, я думаю, що всім ця команда приобрете цей опит. Чого чекає від сьогоднішнього спарингу, спитали у тренера сумчан Максима Кунпана. Є деякі гравці, які 10 клас, 11 клас, які перший, другий курс, які не грали на такому рівні. Ну, це все тренувальна гра, з цього треба брати великий плюс. Поспілкувався перед грою по кожному про їхні помилки в турах. І сьогодні подивимося, як вони будуть їх вбирати. Перший тайм сьогоднішнього матчу виграли кияни. За перші 5 хвилин вони закинули у ворота сумчан 5 м'ячів, а пропустили 2. На 10-й хвилині гри перевага СКА ШВСМ вимірювалась одним м'ячем – 6-5. Всередині першого тайму перевага київської команди вимірювалась 5 м'ячами – 12-7. На 20-й хвилині гри кияни вели вже з рахунком 17-8. За 5 хвилин до середини перерву київська команда вела з рахунком 29. На перерву команди пішли з переваги у 10 забитих на користь СКА ШВСМ. Гравці команд у перерві поділились враженнями від гри. Дивлячись на команду Сум, можна сказати, що вони швидкі, у них не добрий напад. Трішки вони фізично під кінець першого тайму здали, але нічого, вони борються. Хлопці грають в суперлігі, четверте місце. Звичайно, є що в них взяти, що навчитися. Молоді хлопці теж дивляться і, мабуть, візьмуть приклад з них. Після перерви кияни збільшили свою перевагу до 15 м'ячів. Перша товариська гра команд Сум та Києва завершила з рахунком 42-27. Цей поєдинок не буде єдиним. Завтра сумчани та кияни знову йдуть на майданчик, щоб в умовах, наближених до ігрових, підготуватись до матчів чемпіонату. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.